Сьогодні вранці у центральному міському районі виявили тіло чоловіка на подвір'ї його ж будинку. Поліції припускають, що криворіжець сам вкоротив собі віку. Померлим виявився 47-річний місцевий житель. Самогубство чоловік вчинив в своєму дворі. Явних ознак насильницької смерті виявлено не було. Тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи. Факт зареєстровано. Правоохоронці з'ясовують обставини події.